Егоїстичне єство, колективний каток агресивного мижа, скій смерть з прифронтової лінії, вольові рішення адміністрації, мама, яка молить класного керівника і директора, масові доноси від дітей, закидання дитини камінням, інсульти і кома. Все це з повідомлення офіційної установи в інтернеті. Історію швидко підхопили усі охочі до сенсації, тож пробуємо розібратися, що саме трапилося з 11-річним Сергієм і чому до школи приїжджала поліція. Конфлікт дійсно існує і через непорозуміння з однокласниками Сергій перейшов з класу А в клас Б на початку року. Історія з нібито закиданням камінням теж давня. Вони вийшли з школи, що була осінь, і вони кидалися не камнями, а каштанами. І почнемо з того, що він йшов ззаді них, а наші ребята йшли впереді, і він їм кидав в спину, вони його закидали камнями, як вона написала. Зі слів батьків інших дітей, Сергій досить конфліктний хлопчик. Він постійно чіпляв однокласників. Мама Сергія цього не спростовує, їй неодноразово казали про невідповідну поведінку сина. Та вона в тому звинувачує непрофесійних педагогів. Батьки ж мені пред'являли претензії. Ну, я согласна, да, мій ребенок не ангел. Він може відповідати на обиди обидою, да, може произнести якісь фрази. Я не говорю, що він золотий. Но я его не дам в обиду от всех. Извините, 28 человек, один ребенок обидеть. В апріорі не може. Багатодітна родина Іванових – переселенці з Донбасу. В Дніпрі мешкають з 2014 року. В 5 років у Сергія була важка травма голови, через яку зараз кіста. Дитина під наглядом невролога. Проблему з відносинами в колективі неодноразово обговорювали з класною керівницею. В минулу п'ятницю домовилися поспілкуватися разом. Говорить з дітками, щоб вона услышала. Ну, як, хто жалується, що Сережа там обіжає многих. Там то толкає, то... Ну, ругается, а то угрожает. И, в общем-то, как-то мы мирно все, мама попросила извинения, потому что она по телефону на меня отвечала, когда я... Ми перед этим з ним розмовляли. Тим часом 5-й Б створив петицію. На папері розписалися всі учні, вимагають позбавити клас від Сергія. Про це мама написала у соцмережі. Повідомлення прочитали в патрульній поліції Дніпра. Кажуть, зараз проблема так званого булінгу, тобто цькування в дитячих колективах, дуже гостра. Шкільні поліцейські вживають профілактичні заходи. Тож превентивно завітали до 5-го Б класу 52-ї школи з лекцією. Кажуть, адміністрація школи зустріла правоохоронців ворожо, а потім посипали скарги. Патрульні дізналися. З'ясувалось і управлінням освіти, і діти в якійсь мірі підтвердили це, що керівник класу цього казала, що треба писати петиції на цю дитину, якісь окремі такі іспити, іспитательний срок, як казала керівник, був у цієї дитини. Тобто не зовсім такі традиційні, знаєте, методи виховання. Тому справу передали до відділу ювенальної превенції та у відповідний департамент міськради. Факт булінгу поліція підтверджує. Департамент обіцяє розібратися детально. Проте продовжує наполягати на тій версії подій, яку одразу виклали в інтернеті. Мовляв, конфлікт зав'язався через факт переселення родини з Донбасу, бо саме в цьому нецензурній формі звинувачували Сергія. Так, кажуть, цькування не призвело до інсульту. Він стався у хлопця в 5 років. Проте спотворення фактів за собою не визнають. І правих та винних, судячи з коментаря, визначили задовго до розгляду справи. Хлопчик сюди приїхав з-під бомбардувань. Для мене ця історія насправді страшна. Мама, щоб врятувати свою дитину і всіх інших, прийняли спільне рішення, що вони загинуть разом. Коли виїжджали, перед ними машину, що танком збило, вибухнуло. Вони в Дніпро приїхали, але до сих пір дитині не надано було взагалі з медицинських якихось обстежень. Не поставлено на облік. Дитина ходить з гранатою в голові. Натомість Вікторія Іванова стверджує, що під наглядом лікаря її син перебуває постійно, а з департаменту телефоном уточнюють. Мали на увазі, що від фізкультури не звільнений. Що саме має на увазі департамент у своїх гучних заявах, розбиратися досить важко. Але скандали з знущанням над маленьким переселенцем гуляє вже не лише українськими ЗМІ, а й російськими. Наразі пан Семчук обіцяє особисто проконтролювати офіційне розслідування. Директора школи вже відсторонили від роботи. Класна керівниця на лікарняному. Сергій сидить вдома. Мама каже, в нього головні болі та нервовий зрив, проте збирається повернути сина в той самий клас, як одужає, адже інший варіант вважає капітуляцією. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.